Вдвоем поднимайте одеяло. За одеяло вдвоем поднимайте. Где плечи? Берите за одеяло, поднимайте. Ага, ага. Ну, пойдем. Он у нас козу. Пишите. Держи его. Держи, чтобы не упал. Попередньо мирне населення. Т-10 осіб на території Харківської області, цивільних, які були знайдені за цей тиждень. Ми не говоримо про масові захоронення, які нам ще придеться тіла звідти підняти. Велика кількість відповідно дітей. Є тіла із зав'язаними руками позаду. Кожен цей факт буде розслідуваний. І надана належна права цьому оцінка. Але відповідно це лише може свідчити, що дійсно світ має визнати, що це дійсно факт геноциду нашого там українського народу. Уважаемый господин премьер-министр, дорогой друг, дружеский народ Индии, дружественный народ Индии, я знаю вашу позицию по конфликту в Украине, ваши озабоченности, которые вы постоянно высказываете. Мы сделаем все для того, чтобы это все прекратилось как можно быстрее. К сожалению, только противная сторона, руководство Украины заявила об отказе от переговорного процесса, заявила о том, что хочет добиться своих целей военным путем, как они говорят, на поле боя. Meetings a success. Is knowledge. If Russian left from satellite city of Kyiv, Bucha, Ирпень, Гостомель, Бородянка. International journalists come there and see real face of this special operation. It's not the war. It's genocide of Ukrainian population.